Новопризначеного голову Закарпатської ОДА Олексія Петрова представили депутатському корпусу. Так стартувала позачергова сесія Закарпатської обласної ради. Сподіваюся на плідність праці, на конструктив, на комунікацію. Впевнений, що заради Закарпаття, заради нашого регіону ми будемо завжди знаходити порозуміння. Майже півсотні депутатів облради зібралися у терміновому порядку, аби затвердити нагальні рішення. Зокрема, стосовно боротьби з коронавірусною інфекцією у краї. Пік захворюваності фахівці прогнозують на середину травня. Проте вже зараз утворилася черга з майже тисячі взірців на ПЛР-тестування. Дві діючі лабораторії з таким обсягом не впораються. Крім того, біоматеріал придатний для аналізу протягом 3 діб. Основна ідея сесії – це різко підвищити кількість тестувань на можливості кількості тестувань на території Закарпаття, тому що воно є на сьогоднішній день досить низьким. І для цього ми використали можливості комунального підприємства «Центр надання громадського здоров'я». І так між лікарями вона називається «Снідовська лабораторія», центру СНІДу, яка є комунальним закладом Закарпатської обласної ради. І ми виділили кошти для того, щоб фінансувати людям заробітну плату, які будуть задіяні до тестування. Це дасть можливість додатково робити 100 тестів за добу і, відповідно, більш динамічно впливати на розповсюдження вірусу, каже Михайло Рівіс. Чимало зауважень і нарікань звучало від депутатів на роботу Департаменту охорони здоров'я. Зокрема, про організацію закупівель, у тому числі дороговартісних апаратів ШВЛ та розподіл засобів індивідуального захисту між медзакладами краю і використання коштів, виділених з обласного бюджету. Зараз є дуже багато, тому що зауважень до діяльності Департаменту охорони здоров'я, тому що вони на увазі, під прицілом усіх як служб, як вони діють, як вони приймають рішення. Ви знаєте, дуже багато є волонтерів, які говорять про те, що охорона здоров'я закуповує і витрачає надзвичайно неефективно кошти обласного бюджету. Тому було прийнято рішення, що на наступне пленарне засідання ми заслухаємо Департамент охорони здоров'я. Це буде окреме питання. 500 тисяч гривень направили на ліквідацію наслідків буревію, що приніс Іршавщиною, та 400 тисяч – на програму «Турбота» для допомоги постраждалим. Загалом 900 тисяч гривень з резервного фонду спрямували до бюджету Іршавського району. Також депутати внесли зміни до програм розвитку комунальних закладів охорони здоров'я, профілактики злочинності, підвищення конкурентоспроможності Закарпаття та інші питання порядку денного. Найбільш дискусійною була пропозиція щодо тренувального розгортання польового шпиталю. Що ми придбали, що у нас є на складах, реально, що є на складах, і коли ми можемо то побачити в реальному режимі. Тобто питання стоїть про те, що, не дай Бог, якщо стається ситуація, нам потрібно задіяти мобільний шпиталь, 24 години потрібно, щоб його взяти з складів НЗ і повністю автономний готовий об'єкт виставити там, де буде на нього потреба. Є палатки на 500 чоловік, є модульна підлога, яку зробили, є ліжка, складушки, спальні мішки, матраци, ковдри, простирадла, наволочки, електростанції, кабельна продукція. Грубо говоря, мінімальний набір. Є бажання подивитися, сесія закінчується, в машину один склад, другий. Крапка. Перевіряли 3 рази. Це пункт життєзабезпечення, який має працювати автономно. Якщо Михайло Михайлович каже, що його треба розкласти, ми можемо надати живу силу, техніку, спробувати його розставити, якщо це треба. І для цього не треба буде 20 тисяч, 30 тисяч. Треба буде якесь розпорядження. Позиції депутатів поділилися на 2 полярні вектори. Частина проти розкладання мобільного шпиталю заради тренування, інші – за. Врешті рішення прийнято, із 45 депутатів 36 проголосували «за». Для того, щоб його розгорнути, подивитися, що ми маємо, з чого не вистачає, щоб ми його дофінансували для того, щоб це було, і розробили план, скільки людей туди треба, скільки цей, тому що цього зараз на сьогоднішній день немає. Тобто ми маємо тільки палатки, ми маємо тільки генератори, освітлення, кабеля, тобто наповнення його, щоб воно почало жити, дихати, ми його не маємо. Тому прийнято рішення, що ми його розгортаємо на 100 чоловік. На завершення сесії депутати підтримали більшістю голосів звернення Закарпатської облради щодо відхилення законопроекту номер 3316 про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо протидії злочинам на ґрунті ненависті за ознаками сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності.